Привіт всім, хто зробив свій свідомий чи підсвідомий тиць на це відео. Так, це мама, я ганяю тачки для ЗСУ. І ми тут дійсно ганяємо тачки, які ой як потрібні. Сьогодні просто топовий випуск з топового міста. Ну коротше, все як завжди. Починаємо. Коротше, ми прикол придумали, точніше Коля, скетч придумали, що ми не знайомі, і зараз ти подумаєш, що я буду працювати. О, Коль! О! Це що ти? Володя! Блін, так? А ви вже почали що? Блін, я і твою курку тримаю. А у мене петличка, я завжди з петличкою бігаю. Ти такий, блін, прикольний. А ти бачиш вільний час одразу А спорт. ранок є спорт. А в мене такі, знаєш, пробіжка до першого знайомого, я завжди бігаю. А і як часто ти? 5 хвилин макс. Зустрів все. Глядачі, ми раз бачимо Колю, то ми йдемо в Дніпрі. Так. І Коль, ось наша тачка, ти. яку ми сьогодні будемо передавати військовим, і вона поїде далі. Хотів сказати на схід, а ми і так на сході, але вона поїде трохи далі. Куди треба, скажімо так. Так, куди треба. Тож запрошую тебе до... Прокатаєш? Я ніколи не був в вашому офісі. На штабі фонду. В штабі фонду. Тоді на машині і до фонду. На машині до фонду. Красиво, блін, Поїхали. погнали. Тільки вона праворульна, тобі треба зліва сідати. Ну добре. Ти ніби будеш за кермом без керма. А ти водиш механіку? Ні. Чесно, я не бачу сенсу вам щось розповідати про Колю Зирянова. Мені здається, його знають всі мої глядачі. Хоча ні. Тож, мам, слухай. Коля Зирянов – комік, учасник проєкту «Леви на джипі» та співзасновник одноіменного фонду. З початку вторгнення вони зробили безліч просто неймовірно крутих речей. І я щасливий, що я саме разом з Колею в його рідному Дніпрі. Що я зробив? Це називається помилка Спермоусова. Не пристібнувся. Ми виправляємо, бо не хочеться закінчити як він. Ну що, глядачі каналу Володимир Дантес, я вас вітаю у місті Дніпро. І ми зараз на, так би мовити, Центр Плейс, де проходила... Центр Набережна. Да, Центр Набережна, де проходила юність таких зірок, як Микола Зирянов, Андрій Лузан, Валентин Міхієнко, Леонід Кучма, Юлія Тимошенко, бо вони всі з Дніпра. Це Що горить? Горить щось дуже. Ми можемо десь на Орічку стати. Да ні. Нашою першою точкою в Дніпрі був саме фонд Леві. Тож дорогою ми заговорили про це. Ми зробили фонд. Ми стикнулися з тим, що ми там на початку просто донатили цей там військовий фонд України. Знаєш, там це був якийсь один він. Загальний. Але ти не можеш пощупати, ти не можеш побачити особисто, да, ти не маєш причетності якоїсь. А у нас багато підписників, вони всі хочуть допомагати, багато айтішників, там які гроші. І ми такі, треба брати відповідальність і робити самі. І ти будеш сам впевнений, кому ти допоміг, коли це пішло. І люди будуть бачити твої. Ми оце тому і зробили, коротше, це все. І зробили чимало. Одразу кажу, що всі цифри вже не актуальні, бо кожного дня хлопці роблять все нові і нові справи. Тому я додам до кожної цифри. Не враховуючи дрібниці, фондом «Леви на джипі» передано у війська щонайменше 50 тачок, щонайменше 90 коптерів і щонайменше 25 генераторів. Це просто топ. Зараз по тачкам на нашому районі ви зрозумієте, що це офіс левів на джипі. Да, от тут стікери, це наша перша. Ви дирку заклеїли. Дирку, є там дирочки, да. Там ще машина. Це ваша? Да, це наша. Ось у нас, до речі, це остання ексклюзивна тачка. Бачите отой патч? Оце? Да. Це ж Леви. Це 16 Міко, це нам проплатив, купив 7 тачок з Британії футболіст Міколенко. У нас була з ним колаба, і ми от робили, це остання, до речі, залишилась, яку ми ще не передали, 16 Міко тачки від нього. Міколенко красавчик. Міколенко, ще раз тобі респект. Оце готові вже, відремонтовані. Біля офісу стоять, і там на днях ми домовляємось по заявкам на заявки, кому везти, хлопці будуть везти, іноді забирають в Дніпрі, але завжди ми майже постійно відвозимо. Довозите самі? Ми відвозимо туди, куди можна доїхати. звичайним людям, там
де ще більш-менш, ну нам як кажуть, під'їжджайте там в те місто, має бути все ок. І потім чуваки присилають відео, як вони чують постріли, десь бабахають, типу, коротше, А де ви знаходите таких чуваків, які відвозять? Це наше, от зараз побачите в офісі, Ілюха зараз возить. Ілюха возить? Ілюха сам відвозить. Вау! Ми вже заходили в офіс, але нас дуже приємно зупинили. А я думаю, ми вам Що місце погано віддаємо. зробили. Ми проїжджали, побачили, розвернулися, просто А, зупинилися. та вам дякую. Вам дякую. Класно, дякую вам. Блін, я не знаю, як реагувати на таке. Типу, ну, військові нам дякують. А, ну, Ми маємо дякувати. ми просто, блін, ну, що Так, можемо? в Дніпрі в тому плані заряджає нереально. Блін, я знаєш, переживаю, наче вас себе додому покликав. А там не А прибрано. там може бути не прибрано або ще щось. Вітаю, Володя, у найкращому місці Дніпра. Це не набережна. Прикинь, ви таке, що в місті Тернопіль. Ви оп, і зайшли в Це Тернопіль. не набережна, не Б, Єкатерининський бульвар. він називає. До речі, Єкатерининський, якого Філатов. Привіт. Дуже було поздоровитися. Коротше, це Ілюха. Але всі його знають як хімік. Запам'ятайте це ім'я, він ще стрельне. Знаєте як? Блін? Зараз дуже важко витримувати конкуренцію. Є ж вже нормальний хімік один, Давід хімік, який з Азова. Ти просто Ілля. Да, тепер просто Ілюха. Коротше, це наш куток подяки. Взагалі, ви зараз знаходитесь в нашому центральному, так би мовити, офісі, де це трофеї, там мавіки там, та інші речі, які ми купуємо, типу циклопів. Потім Трішки да. можна. Ого! Да. Ну не притула, ну щось маємо, звісно. До речі, сьогодні перший раз ви потрапили. Це не краб. Це не автобот. Це, коротше, DJI Mavic Matrix називається. А це який? Mavic, хотів сказати. Matrix, це Це Matrix. який супердорогий. Да, він коштує, дуже багато. Ти не знаєш. Я не знаю таких цифр, не знаю. Коротше, дуже багато коштує, там якийсь 17 тисячникратний зум, і завтра віддаємо чуваку з сертифікатом, бо таку річ треба віддавати тільки сертифікатом дрона. Ось, і будемо віддавати, і будемо сподіватися, що він буде напалювати дуже жорстко. Якщо хочеш приколотися, саме цей коштує близько 700. Щось таке. Тисяч гривень? Да. Коротше, за півмільйона. А ще... Хімік, дякую. Я хотів, буде розіграш приза від мене, і я хотів, щоб завдання було, скільки коштував цей Mavic. Якщо що, він десь біля 700 пішов нахер мій конкурс. Ладно, я придумаю інший. Так, він багато. Ілюха, розкажи, що це за трофеї? Тому що я цивільна людина, ну як ми всі цивільні, але я розбираюся, скільки коштують тачки, скільки коштують мавіки, але ось в трофейних штуках, ну там броніки, знаєш, а ось все це я не знаю. Як воно правильно називається, ну, не правильно знаю, ну, просто може хтось не знає, що де. Чувак, чесно кажучи, я сам не знаю реально половини, що тут є. Просто ми, коли почали їздити, відвозити там по лінії фронту хлопців машини, ми почали збирати трофеї для того, щоб може колись зробити аукціон, щоб наповнити коштами фонд. І у нас назбиралося багато всілякого. Ну, є, типу, різні приколи. Це таке бачив, да, це рашистський шолом. Звичайний. Шолом рашистський, звичайний. Ось. Це шолом Дніпровський від Росії. А це що? Це шолом рашистський, незвичайний, це, коротше, сирійська версія. Ось, якимось чином, коли була війна в Сирії, війна, вони ж теж в себе виготовляли себе в орківській країні. І якимось чином ось люди з таким шоломом потрапили в Україну ще воювати. І тут розпис від кого? Братику, сувенір від ССО Азов. Це, коротше, ССО Азов нам привезли, да. Ми їм там допомагали з машинами. Блін, а це рідкісна... А це ти розповідав, Да, що це рідкісна штука. наче з цього, що в нас є, найцінніше для тих, хто там збирає ці всякі артефакти. Так, а це що за? Це противотанкова штука. Вона випускає ракету і просто знищує повністю танк. Пояснення. Ні, тоді я спокійний. Я в принципі так само знаю. Прикиньте, як ми так навчали А що всіх. це за гільза? Так може її взяти? Чувак, ось це артуха, щоб ти розумів, подивись, яка Оце вона. вона, я ніколи... Прикинь. Вона така важка. Так. А прикинь, це вона пуста ще. Це від неї такі воронки? Ну, так. Одна з цих. Ну, ти дивлячись, яку саме ти показуєш. Ну, взагалі, вона дуже класна, в неї колір, дивись який, ну, типу, золотий. Він мене приколює завжди. Якщо у когось домівка, як у Януковича, то вона дуже підійде в пості. А у тебе є гільза? Давай. Давай. Давайте. Мені подобається, що наш режисер просто в кишені гільза. Ну, Ні, це він тут взяв. але ні, прикинь, з собою просто носить. людина.
Ага, ну це потужніше, мені здається. Це український пісюн, це російський. Так, справжній козацький. Оп! Так, я його тримаю. Що ти його взяв так впевнено? Добре, давайте вже подивимось, що тут є. А що за плита? Чувак, це дуже швидко, це Омега, ти знаєш їх, вони командир Омеги приїжджав на машину. Омега One Love. Показали, як працює це кевларовий бронік, плита. Ось людину типу врятувала, але дуже сильно Це ж та, деформувалася. яка Всі легка. хочуть, да. Бачиш, яка вона легка? Чувак, а ось це те, що робили на початку війни. Всі хотіли допомогти, робили там хто як міг з металу. Да, але воно все прострілюється, і ми займалися тим, що якщо ми щось там хотіли купити, ми постійно їздили самі, прострілювали і. А те, що не пристрілюється, ну вона там така товщина і важить кілограм 7 одна, там, тобто 15 за 2. Якщо ви не почули, 7, тобто 15 за 2. Коля Зарядний, математика. Да, головне, що. А я гуманітарій, зато столиця Ісландії. Рейк'явік. А Ефіопія. Рейк'явік. До побачення. Воно, звісно, страшно дуже, але типу якось заворажує. Це град, Та не... Ну, доставай. це залишок від града. Але подивися. Страшна херня. Він чесно. завернутий просто так. Ой-ой-ой. Давай я тобі допоможу. Просто я, коли нам давали, приколовся, як, знаєш, типу, поплавило метал, і він як нуга якась шоколадна, такий. Можна покрасити, до речі. фондю. Ні, з цього, до речі, можуть якісь арт-люди зробити з цього про інсталяцію. Прикольно пофарбувати. І... Оце продаємо за 150 тисяч гривень, будь ласка, якщо кому цікаво. Да, це крута штука. Прикольно. Це, до речі, з нього теж не стріляють по Україні. Ще не зрозуміло, як воно опинилося тут все. Та і пулі ж, пуль теж немає, це типу муляж. Нічого не стріляють. Весь цей час на нас просто сиділи і дивилися ще двоє співробітників фонду. У нас в офісі там з'явилася Аліса нещодавно, вона займається тим, що оброблює всі заявки. Ми як працюємо? У нас є Макс, айтішник, його, на жаль, сьогодні немає, він біля Аліси, він зараз в Києві. І ще Русланчик Хабібулін. І Руслан Хабібулін. Я не знаю, як правильно це називається. Офіс-менеджер. Офіс-менеджер. Ось, Аліса вводить кожну заявку від військових звернення всі в систему Jira. До речі, по цій системі оцей наш айтішник Макс, який теж нещодавно умовно приєднався. Макс, цей геній, він створив унікальну систему. Ми навіть хотіли поговорити з усіма фондами, щоб це була база всіх фондів, коротше, хто куди допомагає. Jira вона називається. Він створив, там можна, коротше, шукати по словам. Типу, наприклад, слово «машина», і тебе вбиває всі заявки, де є слово «машина», і вони підпорядковуються одній системі. Коротше, дуже зручно. Макс для нас зробив. Є людина, яка сидить біля Аліси, і ви просто, Вибач, Стас, вибач. Я думаю, може, я так думаю, коли ви згадаєте? Ну, Стас, коротше, це наш вільний агент, волонтер нашого фонду. Він нам завжди допомагає з багатьма питаннями технічними, перевозом автівок, транспортацією їх. Плюс навіть у нас були ситуації, коли там ми забираємо автівки десь, вони поки доїжджають до Дніпра, вони там ламаються, і Стас в себе вдома лампічить їх сам. У нас був момент, коли він сам своїми руками зі своїм татом, тату то теж респект, просто взяв, полагодив 3 машини. Є багато подяк, нам надсилають різні формування, і, коротше, ми любимо казати, що то не нам надсилають, а всім донаторам фонду. Так, будь ласка, донатори, не зупиняйтесь. Без вас нічого б цього не було, не зупиняйтесь. Ну, це правда, тобто це ваша заслуга. У фонді Левів мене дуже приваблює те, що вони не просто займаються менеджерською роботою, а самі періодично їздять практично на передову, щоб особисто передати військовим допомогу. Ти казав мені на вулиці, що Ілля підганяє тачки сам. Розкажи, як це бути прямо біля фронту? Можна я зараз трохи виправлю трішечки? У нас яка штука? Ну, ми не те, що я сам відганяю. У нас там Макс є і Руслан ще є. І ось сидить Стас. І ми в залежності від ситуації об'єднуємося і різним складом їздимо. Там я, Макс, я, Хаба. Ти як депутат. Це не я, в мене є команда. Від ситуації ми якось разом. Просто воно буде, знаєш, типу, неправильно. Ви їдете разом. Так само, якщо Хаба скаже, що тільки він займається документами. А він так і каже. А я скажу, а якого біса, чувак? Я тобі зараз покажу. Вони без тебе кажуть, що все на них тримається, ти взагалі... Ви що, нормально взагалі? Коротше, я просто розказував історію, коли ти ночував прямо. Про це, коли ти ночував прямо в казармі, яка була дуже близько. Ну, в Курахово там була вона, біля. Коротше, да, було.
Так. Курахова. Ну ось мінометники, які ми розповідали, що, на жаль, вже товстонога, слава героїв, нема в живих. Вони звернулися за допомогою до нас. Пам'ятаєш, вони хотіли багі. Да. Ось, і ми не могли там допомогти їм, тому що у нас там то коштів не було, то так, ну коротше там. Вони приїхали до Дніпро, дзвонять і кажуть, чувак, ми купили вже багі, а у нас проблема, ми не можемо, коротше, його ніяким чином транспортувати, можеш допомогти. І вони приїхали, у нас стояла якраз машина, нам передав якийсь фонд європейський, Рено, бус великий. І вони такі підходять, дивляться, блін, офігенно, багі сюди зайде, можеш допомогти відвести сьогодні? А я вже так 6 вечора вже думав їхати з роботи, такий думаю, блін, ну ладно, ну поїхали. І думаю, ну встигну вернутися. Ні, ти так зараз розповідаєш, ти можеш відвести в Курахово багі на Рено. А, блін, з роботи я... А Курахова це прям... Ну добре, ну типу, просто доїхати там до сільпо, знаєш, типу, можеш довести мене в центр Дніпра? Типу, ні, чувак, а як ти так реагуєш? Чувак, маленький IQ просто. Дуже легко все. Дякую тобі за правду. Люди, головне, що реально оцінка себе. От тому ми разом працюємо. Ні, просто в який момент цей страх відійшов кудись з чату вийшов? Ну, чувак, коли ти їдеш з військовими, з чуваками у формі, зі зброєю, то воно якось і безпечно. Ти вже був з військовими, типу, Так, ми ж з ними поїхали. І ми приїхали до них у розпологу. І... А, ну типу такий, я теж ти. Він думає, що просто якщо буде щось летіти, я ж з військовими, вони просто отак візьмуть. І що, ти сідаєш? Ночував. Ночував. Блін, якщо чесно, я не дуже люблю такі історії, тому що я звернув увагу, що багато людей і волонтерів під час війни, вони, типу, як хизуються тим. Ні, так це не... Чувак, це я тебе. А, все. Ми тобою хизуємося. Ну, ми поїхали до хлопців в Курахово, і ну, мені просто ще й цікаво було подивитися, ну, як наші військові живуть, умови які і так далі. Ну, тому в тебе міняється в голові картинка повна, тому що коли ти живеш в Дніпрі і тусуєшся тут в місті, де працюють магазини, бари і так далі, ти, ну, на розслабоні. Думаєш, що це так само і в окопах? А в окопах навпаки, ти приїжджаєш і бачиш, отут все інакше, війна йде, і типу не треба розслаблятися. І ми там просто переночували, поїли їх їжу, пограли в фіфу. Смачно? Смачно. Що? Фіфу? Я взагалі офігел. Ні, мене це в окопах, де фіфу пограли. Ти взагалі, ти правильно розставляєш Він скоми? просто мені пише, я зараз ночую в Курахово в розположенні. Я говорю, ти що, гониш, там все в порядку? Він каже, да, я помився, зараз фіфу граємо в казармі. Я такий, що? Вибач, що? Він такий, да, я, до речі, виграю, там, поняв? Типу, ігротека у чуваків казав. Ну, хтось просто, да, притащив площу. Да, ну, свої хлопці, да, телевізор знайшли. Там в них був, ну, молодий склад хлопців, і вони грали, розслаблювали з фіфу. А старі солдати, вони дивилися просто, сиділи. І вболівали, і вболівали. Сімечки, Да, пасік. І вони ще кажуть, а можеш у цього малого виграти, тому що він задовбав, він нас постійно виграє. Давай, чувак, і вони за мене вболівали всі. Блін. Ось чому ми питаємо, тому що багато хто думає, що, ну не знаю, там, звісно, дуже сильно важко, але коли ти чуєш, що вони є хоча б маленький шматочок часу, щоб розслабитися, типу поржати, і що вони в класному стані, то ти такий, блін, ну кайф. Я просто, якщо ви хочете щось з вибухом, можу швиденько. Знаєш, от таку найнебезпечнішу історію, що ти... Зараз саме небезпечніша передряга, в яку я потрапив, їхав якраз я, Максим, і з нами був солдат Тьома, привіт, з 53-ї бригади, йому великий. Їхали до його побратимів, відвозили машиною допомогу, і ми їдемо в бік Краматорська, і я їду, типу, в першій машині, а хлопці позаду. І ми помінялися місцями. До цього Макс їхав в першій машині, а я позаду. І снаряга, броніки і шоломи і так далі залишилися, типу, мої з Максом, а його зі мною. І я їду такий собі на розслабоні, ну, типу, все ж спокійно, начебто там до Краміка ще далеко. Краматорськ. Прям так їду. Ні, в мене просто нема керма, резинками. Коротше, їду на розслабоні, слухаю музичку собі, і тут різко... Краматорський на розслабоні. Та я не доїжджаючи на Краматорськ, спокійно, просто траса, дорога, ліс попереду, і сонце світить, літо, я такий, кайф. І, коротше, тупо вибух біля мене, там метрів 100 від мене, бух! І я просто обісрався і різко по тормозам, це найперша помилка, яку треба, ну, не треба робити, коли чуєш, треба газ і вперед. Я по тормозах, і в мене тут лежав шолом і бронік. І від різкого тормозу все падає вниз, і ще й крісло було погано на течіку закріплене, пам'ятаєш? І воно все прикриває. І воно падає, і я другий вибух, бах, я такий... Що робити? Не розумію. Просто починаю доставати шолом, знаходжу шолом, думаю, треба ж одягнути. Коротше, натягую на голову, то шолом Макса, а він маленький. Він у мене на голові як кіпа єврейська. Я такий, не налазить,
Дніпровські війська, знаєш, коли шолому тут Та ось тут, для зв'язку з Богом. Я такий по рації, говорю, чуваки, що їхати? Ну, просто перепуганий, третій, вибух. Макс, спокійно позаду. Не знаю. сам обістраний. А в нього ж велика каска, йому пофіг. А не він просто за нею так. Він отак от уже в ній. Потім ще вибух, я такий, що робити? Макс, їдь вперед. Ми по тобі подивимось, понял? Ззаду їде, каже, їдь вперед. Я, коротше, проїжджаю вперед в лісопосадку, заїжджаю і бачу праворуч і ліворуч йде взвод солдатів, і вони йдуть по кустах і щось з автоматами стріляють і працюють. І я їду такий і не розумію, бляха, це наші чи не наші? Наші чи... І я з думками, і машина так їде, вперед тормоз. Я такий, наші, не наші. Коротше, під'їжджаю ще трохи, потім думаю, та бляха, все, вперед. Під'їжджаю і стоїть чувак в касці, такий дивиться на мене, я такий, а що тут таке? Він такий дивиться, так довго дивиться, як я торможу, цю історію він буває, бачив. І він такий стоїть, та бля, їдь, не зайобуй, тут навчання у нас, давай, проїжджай. Я, слава Богу, то найстрашніше, що було, в принципі. Що вам сказати? Я в захваті. Молоді пацани організували круту структуру, айтішники написали для них спеціальну прогу. Все працює, ваші донати ефективно перетворюються на те, що допомагає нашим військовим наближати перемогу. А головне, все на позитиві. Перш ніж ми вирушимо до нашого наступного друга, в якості тізера, пара слів про нього від хіміка. Христоф, респект тобі, ти кончений красавчик. Так, Коль, скажи, ми ось зараз в твоєму місті. Так, Як давно? Дніпро! До 24 лютого. Так. Як часто ти тут бував? Я бував дуже часто. По-перше, бо я 2,5 роки носив брекети. І раз на місяць, а ти людина, знаєш, я цей знаю. прикольчик. 2 рази на місяць їх треба, раз на місяць підкручувати. Ти ставив у Дніпрі. Я ставив в Дніпрі. Чому? Дешевше? Звісно, тому що в Дніпрі це коштувало 10 тисяч, а в Києві 30. А я що? А я в Інтерсіті 500 гривень, і я вже в Дніпрі. Добрий вечір, я диспетчер. Тому я ставив все в Дніпрі, і ми тут підкручували. Ну, плюс в мене тут мама, сестра, племінниця, друзі. Тому я от задоволений. Тобто ти часто бував? Я вдома? дуже часто. Ну як, раз на місяць тобі. Ну, це часто. Слухай, я в Харкові бував набагато рідше. І як тобі Дніпро? Як він змінюється? Ну, Дніпро похвалив вже. Є таке ж слово похвалив? Схвалив. Схвалив би. Коротше, і будуть деякі помилки, за це вибачаюсь одразу для тих, хто любить виправляти. Але якщо ви любите виправляти, слідкуйте за собою. Ми теж не ідеальні люди, алло! Коротше, мені подобається, що багато чого відкривається нового і такого сучасного. Типу, є там от парк, в нього в Дніпрі всі були. Січ такий, він безкоштовний. Я охерел, Парк безкоштовний, це реально рідкість. Ні, він безкоштовний, дивно. Ти прикинь, ти приїжджаєш в парк, а там просто, павлінів 30 ходить. Вау. З тобою. Раніше це треба було їхати... Це якась субкультура чи це... Павлін. Нормально. Так, це фанати Віктора Павліка. Коротше. Цей випуск приречений. Приречений на любов. О, хорошо. Приречений Посполіту. Коротше. Тупа, до цього моменту я вважав, що щоб побачити Павліна, треба їхати в Асканію Нову, в Софіївський якийсь парк. Знаєш, ці там парки? Величезні. Величезні. А тут ти просто приїжджаєш, утки, бобри там навіть є. Я, бобра ніколи не бачив. Бобри в воді плотини роблять, коротше. Я офігевший. І павліни ходять, і ще й гарчать там постійно, ау, там кличуть. Да, во. Ось ми будемо зараз приїжджати. Я забув, як він називається. Просто парк на набережній Перемоги. Просто дуже красиве місце, красивий парк, сучасний, буквально там йому 3 роки. Але до нього є претензія. Яка? Так. Значить, у нас в Києві, у нас. Да. А нас, окей, у мене харківчани. Дніпровець каже харків'янина, да. У нас в Києві 3 рази на день по 4 години немає світла. Так. І мені скидають фото, як в Дніпрі, прикол цього парку, що він весь у різнобарвному світлі. Ілюмінація. Ілюмінація максимальна, і не тільки взимку. І він зараз працює в тому режимі. І ми люди з Києва, what is happening, what the fuck, motherfucker, коротше. Він працює. Є питаннячки. Є питаннячки. А тим часом ми дісталися до бази волонтера Дениса Хрістова і його команди. Я думаю, ви бачили його відео. До повномасштабного вторгнення Ден був модним ведучим каналу М1. Але його діяльність суттєво змінилася. Наразі він займається евакуацією цивільного населення з найгарячіших точок.
На своїх веселих тачках хлопці особисто ганяють туди, де гаряче, і вивозять звичайних людей на відносно безпечні території. Опа! Хороший. Японець. Опа! Це тачка на прокачку! Екзибіт, ти так змінився. Ти так порожив. Ти так трошечки. Екзибіту, ну, pimp my ride. Я дуже радий вас бачити. Як вам дорога, до речі? Слухай, я тут лісами поганяв Колю, на цій тачці так кайфово. Я оце, знаєш, ти як дівчина, оце вау. Да, ми ще покрутилися. Да. Клас. Ти розкажи, це ж вони... Так, це ж вона. Це вона. Це та вона, сама тачка. це вона. На яку збирали ви? Да, ми збирали, прикинь, цю тачку. В Прикольно. Ізраїлі. Да, в Ізраїлі. Да. На Ізраїлі концерті, було? да. Доброго вечора, ми з України, ви зібрали на цю тачку. Ізраїль, шалом. Шалом православні! Спасибо, як буде спасибо? Туди роба. Туди гоба. Да. Віка Лайм розмалювала цю автівку. Вона спочатку була ось такого кольору. Вона спочатку була червона. Потім хлопці її замалювали ось в таку. Я не знаю. пікселі. Ну, навіть не Хакі, пікселі, хакі. хакі, да. Я кажу, Віка, треба щось робити, щоб нас не захірячили десь там в полі. Вона каже, так, ти мені дай референс, та ось бачиш, сюди це Вайн, хлопці, які донатили. І вона намалювала ось цього персонажа. Стривай, тобто вона була хакі, ти кажеш, щоб нас не захірячили, вона така, а зроблю її трошки ярче. Щоб її бачили Так це і усі. працює. Без зубіка додам. Ось така вона, звати її Фурія. Працює, вона з лебедкою, і ми вже перевозили бабусь, які не можуть ходити. Ми їх там на коляски. Чіпляли просто за вами. На колясці. За фаркопчик і... Слухай, Ден, розкажи, будь ласка, взагалі цей момент був перші там місяці месу взагалі в інстаграмі, тому що всі типу щось донатили, щось репостили, щось відбувалося. Я бачив, що Ден там в якихось сказках, думаю, що просто у Дена було один мінус в цей момент. Запояснюю, всім привіт! Це М1! Я думав, опа, ранок на М1. Студія змінилась на М1. Думаю, добре, там чувак, його поплавила війна дуже сильно повномасштабно. Давайте далі, тим, кому треба допомога. І я такий, не спочатку звертав увагу. В якийсь момент мені каже Юра Карагодін, чувак, ти бачив, що робить Христо? Я кажу, я бачив, що він дуже щасливий. Каже, подивись, я дивлюся, а там просто ведучий М1, який просто найпозитивніша людина, п'яна біля басейну, постійно, коли на вечірках всяких, просто фігачить. Теж п'яна. В такі дупи. Я перші 2-3 місяці дивився і думав, просто людина безробітня, чисто, а що йому ще робити? Треба щось робити, так. Да, потім я дивлюсь, 7-8 місяць, а він продовжує і ще глибше і глибше. Да. Скажи, де цей був тумблер, який тебе перемкнув так сильно? Що спонукало? Кукушка поїхала тоді, коли я зрозумів, що вони вже поруч 10 кілометрів, скільки там, 15 кілометрів, вони від мене, що гинуть люди, такі як там Паша Лі, такі як мій колега Карім, який теж загинув. І все, я зрозумів, що мені пощастило, що я був в тому самому місці, куди вони не дійшли. А якби я був там, мене б не було взагалі. Тому якось так потекла книжка. Диви, є там ТРО, є там ЗСУ, там є купа всього іншого. Так. Як ТРО, евакуаційне ТРО, я не знаю, як ви, у вас є якийсь типу... Давайте так називати, евакуаційна команда. Просто в який момент ти такий, я поїду евакуювати людей. Дивись, як це було. На початку війни я пишу там хлопцям, які вже були в ТРО, кажу, що робити, куди, що, як, чим я можу допомогти. Тому що якби я сидів там вдома, я б там з глузду з'їхав. Вони мені просто пишуть ТРО, все, і туди. Якось так. Я не вмію, я не вмію тримати автомати, я ніколи цим не займався. І я зрозумів, що моя суперспособність, скажімо так, це їздити на механіці. Чувак, А це не кожен може. Я чесно, я тебе зараз сильно розумію, тому що ось на праворукій механіці, що треба з Перемишля перегнати, а коли я сидів ніколи, добре, поїхали, і ти такий,
А, можна? Ой, і так можна? Да. Я їздив, щоб розуміли, із Києва, вставав там о 5-й годині, закінчився комендантська година, я їхав до Дніпра, із Дніпра на Краматорськ, на Слав'янськ, і я їздив так практично не спавши, тому що я завантажував себе цим шляхом, щоб просто не думати про те, що відбувається вокруг. Тому я постійно в дорозі, щоб, ну, знаєте, відволікатись якось. Ось так воно, власне, і було. Ну, загрався. Трошки завівся. Так, а ось там за кадром стоять твої хлопці, побратими. Да. Як взагалі сталося? Я катався на синьому своєму транзиті, записував якісь там відоси, сам для себе, може. Сам собі там щось нашоптував, щось розказував. У мене там підписників було небагато. Спочатку мені написав Антоха, ось, власне, він. Заходьте до нас. Ідіть до нас. Просим. Проходь. Ні, Антоха, зайди до нас. Як це було? Привіт. Я приїхав зі Святогірська, забрав там собачку, я приїхав, це перші були мої поїздки, такі серйозні, там на лінію бойових дій. Я приїхав до нього, я бачу, бляха, як тут гарно, як тут прикольно, я б реально тут залишився. Він каже, якщо буде можливість, я спитаю, може тут буде хтось здавати, я тобі скажу. І питає, слухай, а тобі треба там допомога, щоб там якось там поїхати, покататись? Кажу, давай, Антоха, попробуємо, давай спробуємо. Ми так, власне, стали їхати. А чим ти займався до цього? Я работал. Ну, яка професія? Есть компания. А є компанія? Предприниматель. Все, і такий... Не хотілося б більше розказувати, як ти зрозумів. Скромний підтриматель, але це виріште, будь ласка. На хлібушек хватало та й досі. Антоха, от, власне, перша людина, вона зараз знаходиться взагалі там в Краматорську, це Артем Сергійович. Друже, ми з тобою в думках, це Артем Сергійович, ми з ним каталися там Слав'янськ, Святогірське, і він досі продовжує волонтерити. Далі, мені пише хлопець в директ. Хлопець із минулого життя, ми колись там бачились на вечірках. Каже, я ж зараз на Балі. Це було тоді, коли всі тікали з країни. Я хочу приїхати, зараз буду якось перетинати там кордон. Скажи, будь ласка, може вам... Це така Серйозно? дивна навпаки. Так, серйозно, так і є. Я такий, бляха, ну давай. Якщо так, ну давай зустрінемось, давай поїдемо. Приїжджає, ми зустрічаємося. Тільки до Києва ти не візьмеш квиток зараз. Він приїхав до Києва. Ні, він доїхав, так. Ми з ним зустрічаємось, я не пам'ятаю, на якій я був автівці, на якійсь, на цій, або на Серьогі. Серега був такий же транзит на механіці. Я під'їжджаю. Я зайди, ми все одно тебе На знімаємо, серфі. йди до нас. Під'їжджаю, давай до нас. серфі, як на Балі. Я під'їжджаю, це Степан. Привіт, Степан. Привіт. Степан Вєтров. Я під'їжджаю, він так з сумочкою, приблизно так, в жилетки, футболочки, сідає до мене, ми їдемо, я кажу, ми зараз заїжджаємо ще за одним авто і поїдемо вже на Дніпро. І він мене питає, а механіка чи автомат? Я, так, бляха, тільки не це. Тільки не це, навіщо ти приїхав з Балі? Степан собі підбирає автівки, ось цей американець Стіч, він абсолютно на автоматі, там повний пакет, там ще й воділа сидить замість тебе. Ну тут повний фу. І ти тут і живеш? Так, тут і живу, да. Ми можемо зайти. Ти Непогано влаштував. Давай зайдемо. Дуже Непогано, прикольно. непогано. Дуже прикольно. Скромні волонтери, вони повинні жити ось, в нормальних умовах. На берегу річці. На перегорічці. Хто тут, крім тебе? Тут мешкає Степан, це його ліжко. Ага. Я на першому поверсі. Спочатку я так думав, що якщо будуть люди, яким їхати нікуди, ми можемо їх залишати тут, біля Степана. Потім Степан одразу знайшов хаб, куди Куди цих залишати? людей можна вивозити. Найкращий хаб. Найкращий хаб. Найкращий Степан. А це попуги теж гаряча точка? Так, це нам Реально? віддали. Дивись, ось цей Фелікс великий. Це Фелікс. Так, Фелікс. Філ, просто Філ. Він з Великої Новосілки, це Донеччина, це ПГТ, яке знаходиться в напрямку Маріуполя, щоб ви розуміли, де це. Нам його віддали, жінка не мала можливості його забрати з собою при евакуації. Це маленький, це в нас Сеня. Сеня такий нарцис, в нього 2 дзеркала, 3 дзеркала. Так, Сеня з Бахмута в нас, точніше під Бахмутом, як називається, це Кліщівка, це там менш кілометра від Бахмута. Ми евакуювали жінку, вона забрала з собою кішку і залишила нам ось цього папугу. Як ти переживаєш ці моменти? Тому що є люди, які нормально, я думаю, евакуюються і такі раді, а які ми не поїдемо. Я навіть бачив, ти якось знімали, ні, поїхали, ми забираємо, не питаємо. Особливо літні, напевно. Ну там постав. Є такі, да. І те, що ти по дорозі бачиш, ну і ви всі бачите, я думаю, це теж не така картинка, яку ми навіть на фото і відео бачимо. Як це пережити? Як ви видихаєте? Як ви залишаєтесь з нормальною кукухою?
Отут, я теж думав, балкончик. Релакс. Я не бачив. Ти не бачив, не треба було бачив? сьогодні Ти починати. отак виходиш, такий нічого, завтра буде краще. Завтра пасав. буде краще. Насправді, да, якби не цей вигляд. то це була б Ну і почуття гумору. Блін, я не знаю, тяжко, реально тяжко вивозити це. Це правда. Я вам більше скажу, перші там місяці, коли я приїжджав там в Соловйово, є такий населений пункт, він біля Авдіївки. Я приїжджаю туди, ми вивантажуємо там гуманітарку, підходить дівчина, вона так обнімає своїми дитячими глазами, так дивиться на мене, каже: дякуємо вам. Я: та все добре, нормально, сідаю в машину, їду. І я реву, як сучка, просто плачу, тому що я не можу тримати в собі це. Ну, емоції, треба їх якось там випльоскувати. От зараз будемо випльоскувати на цих папуг. Що ти, І він відповідає, що? Я зрозумів, що він трошки перепуганий. Не через Бахмут. Блін, я хочу сказати ще раз велике дякую за те, що ви робите. І класно, що ви так робите це з позитивом, а зараз я розумію, що так і треба, тому щоб люди не думали, що там і так жопа. Там жопа, там дуже страшно. І ти правильно кажеш, що картинка телефона, смартфона, вона не передає всю ту сраку, яка там відбувається. Навіть після бойових дій там дуже погана ситуація. Тому навіть після нашої перемоги, а вона буде 100% а нам треба ще буде багато чого робити на тих територіях. Підпишіться на Дениса. Ну, хоч смартфон не передає, це все одно щось, щоб побачити, що там коїться. Тому підпишіться, щоб бачити, як він їздить. Дякую. Дякую тобі, що проміняв Балі. Це реально? Скажений хлопець. Дякую. В країні війна, я, мабуть, з Балі приїду сюди. Дякую тобі. Дякую тобі, друже. Ми поїдемо ще до... Ти у Фіма не був тут? Ні. Заїдь, там 85 дітей. Заїдь, та ось там Чекайте, кайф. мені треба йому передати. Карагодін передав йому з Зальцбурга, передав йому дитяче харчування. Давай ми заберемо. Ось, власне, ти з ким розмовляєш? сам з собою і з цією гумою. Ого. От, власне, ми Ого. в нашому хабі, в нашому Оця гаражі. людина. Ого! Ми так заходимо постійно. Так, все це буде їхати на гарячі напрямки, все це. До речі, було прикольно, символічно було, коли переселенці з Авдіївки нам розфасовували, вони нам допомагали розфасовувати на напрямок, на Авдіївський напрямок. Своїм же, да. Клас, І це буржуйка Біднікова. Вони скоро поїдуть по призначенню. Ось це треба передати Фімі. Давай подивимось. Давайте. Це з Австрії. Можна? Все. До вересня 23-го року. Давай. Зараз я не можу підняти знизу. А так, підсунув руки? Тепер є, давай. Підніми. Оп, 3, 4. Нелегка ноша. Дитяче харчування. Буде смішно, якщо у нас знизу зараз розвалиться і посипеться вниз. Але дякую. Ну що? Так, обережненько. Все, Фімі, привіт. Всім передамо. Всім привіти. Дякую за смаколики. Дякую вам, хлопці. Дякую за зустріч. Да, хай щастить. Радий бачити. Радий. Дякую. Не зупиняйтесь, хлопці, блін. Дякую Не вам. зупиняйтесь. Дякую вам велике, що ви Все, це щасливо, робите. хлопці. А до зв'язочку. До зв'язочку. Обіцяв дрон. Фу. А це ж, блін, 80 дітей, може вони самі розберуть, щоб вони виносили. О, точно. Такий конкурс, типу. Дітки, а хто зараз візьме коробочку? Сідай, Коль, перший. Да. Ден і його команда неймовірні. Перш за все, завдяки своїй неймовірній енергії. Навіть не знаю, як вони тримаються самі, але тих, хто навколо, в цьому випадку нас, вони надихають неймовірно. Саме через необхідність поповнювати емоційні павербанки українців, леви на джипах доволі швидко після початку вторгнення повернулися в ефір. І їх стріми супер залетіли. Ось про це ми й говорили. Люди пишуть, що воно потрібно відволікатися. Типу, всі так слухали Арестовича про цю війну, всі слідкували за новинами. А так годинку-півтори просто послухати, знаєш, твоїх там улюблених інфлюєнсерів і що в них, як життя. Коротше, це людям відволіктись. І люди так писали, що не вздумайте не робити цього, не вздумайте не жартувати. І ми такі,
Я прям був дуже радий, що це комусь допомагає. Звісно, хотілося тоді допомагати військовим, ну, перш за все. Але типу ж ти такий, ну, є ще люди, всім також важко. У мене зараз є скріни. Я тоді працював перші 3 тижні, я робив 700 тисяч репостів на день. Прям я створив свою систему репостів. Мене вже обслуговували тільки офіціанти. 3 офіціанти мене в ресторанах пригощали кавою і казали, завдяки твоєму репосту, в мене мама виїхала з Оточення. Чувак! Прямо в Комфорт-тауні є заклад. І от нещодавно вона... Да, і я такий, ну мені тоді ще писали, дякую, типу, родичі виїхали, дякую за репост. Ні, коли, знаєш, пишуть, це дуже, ну... Я не знаю, знаєш, я подумав, що багато каже, що ми зараз там пишемо історію, що ми в історії знаходимося. Я розумію, що, не знаю, як ти, але я інколи... Раніше в мене була мрія залишитися типу, в історії. Я такий, я хочу залишитись в своїй селі. Знаєш, в інтерв'ю появився, не знав, що це означає, що це може бути. А зараз розумію, що кожен з нас, кожен з українців, який допомагає... Частина історії, так? Так, ми залишили слід в історії. Ми залишили слід там, ти, там мама якийсь дівчині допоміг мамі виїхати, і ти в цій дівчині, в історії її родини надалі залишишся. І так багато українців, які залишаються в головах і далі в розказах будуть. І це так надихає, це дуже круто. А тим часом в Дніпрі настав вечір, і ми доїхали до шелтеру Каруни, в якому, окрім інших, волонтерить і Фіма. Комік і телеведучий, який опікується малечою та робить все задля того, щоб, не дивлячись на те, що в країні війна, у дітей все ж таки було яскраве дитинство. Ого! Фіма, привіт, діти, привіт, всім привіт! Всім привіт! Привіт, Вова! Фіма! Так. Це тобі Карагодін передав через Христова. Це дитяче харчування. Добре, ставте тут, зараз адміністратор прийде забере. Та ладно, не може такого бути. Привіт, Фім. Привіт. Знайомтесь, дітвора, це Коля, це Вова. Привіт, пацани! Привіт! Та нічого собі. Ого, ти сильний! А, ви залізні нерви. Ласкаво просимо в мій світ. Заходимо. Та ти сильно, давай, заходь. Заходьте, діти, заходьте. Привіт. Саша. Заходим! Бодя, заходь. Нічого собі. Коль, всі чекали тебе, ти знаєш. Те, що вони кричали Блін, Дантес, Коля, ти не язика, Коля. так. Та я знаю, що я Дантес, так. Фіма, чому ти ще не сивий? Тому що я вже звик до них. Коротше, так, тут живе дуже багато людей, із них багато дітей. Нікіта, Тьома. Стас. Слухай, а їх 80. Можна ж просто ім'я назвати і точно хтось є з таким ім'ям. Так. Типу, Микита є? Ось. Я вгадав, дякую. Коротше, є жінка, її звати Таліна, вона теж тут. Ось вона, до речі. Так. З нею ми теж познайомимося. Потім вона це заснувала, вона відкрила цей центр. І я тут сюди прийшов 1-3 квітня і почав займатися дітьми. Там багато ми робили такого, що було необхідно. Там закупали ліжка, все для сну, якийсь одяг, якась там побутова техніка. А потім... А ці вікна, їх же ж не було, так? Да? Вікон не було. Да, я просто пам'ятаю, це ж типу аварійне від універа, да? В цілому так, це будівля 1914 року. Вона була побудована. Так, це, до речі, був воєнний госпіталь під час Першої світової війни. Потім це став інститут геології. 10 років він не працював. І коли почалася війна, тут є велике бомбосховище. До нього почали приїжджати люди, там ховалися. Їх ставало все більше і більше. Нема було де жити. Ти з собою забираєш когось сюди чи цього? Ні, я усіх їх продам, вони це знають. Ви помітили, який зв'язок у Фіми з дітьми? Ми з Колею попливли одразу. А він не тільки витримує, а ще й вміє їх приборкувати, залишаючись спокійним. Стоп, зйомка! Ну, майже спокійним. Я знаю, що ви знаєте матюки. От, я, мабуть, тут щось по типу старшого брата. Я не знаю, в мене немає якогось там свідоцтва, що я ось волонтер. Ти коротше, знаєш, ти вважатий, який сильно далеко зайшов. Знаєш, так. Сьогодні що ти тут зробиш? Сьогодні в нас традиційна... Це не так часто буває, тому що це дуже складно для психічного стану мого. Але це 4-та... Раз ми плакали з нього.
Так, це 4-та вже ночівля. Там до мене під пальто хтось заповзає, якщо що. Це нормально. Це Владик, це Владик. От, і сьогодні ми тут ночуємо, ми дивимося фільми, їмо піцу, їмо попкорн. І колись ми засинаємо, але частіше за все я засинаю перший. І дітям це прикол. Ви сьогодні фільм дивитесь чи ні? Ми сьогодні, ми обираємо фільм, чергуємо. Ми там фільм, мультфільм. А де цей зал? Наверху. Що ви розуміли, минулого разу ми дивилися «От заката до рассвета». Тому що вони хотіли, давай щось покажи. Я такий, добре, поїхали. І як вам Як фільм? фільм «От заката»? Нормально! Я їм показав найгірші частини, там, де Сальма Хайек починає вже перетворюватися на вампіра, і ось там фінальна битва, там, де всі на всіх. Головний прикол цього заходу, що діти облаштовують цей кінозал власноруч. Зараз, діти, давайте, знаєте, як ми зробимо? Спочатку нам потрібні матраси для того, там, щоб Де все вони? підготувати. А не Ось там. того боку. Пішли. Юра, ну. Дантес, помогай, Фімус попросив. Так, а ви там стоїте, як вам допомогти? О, Так, хлопці, Якось разом. хлопці, хто постарше, будь ласка, давайте, допомагайте. Ні. Фіма, що там ще треба? Нормально, працюємо. Я не розумію, яким чином, але якось в цьому хаосі процес йшов, і кімната перетворилась на кінозал. Що тут взагалі відбувається, коли тебе нема? По-перше, я не знаю. І якщо хочете, подивіться точку збору, де Фіма розповідає історії з цього прихистку. Так, багато є було історій, веселих і сумних, але сумні я не розказую, а веселі розказую. Коли мене тут нема, усі живуть нормальним життям, не знаю, вони усі з батьками, воно хтось вчиться. Саш, я розмовляю. Зараз ми підемо за великими матрасами, секунду. Ну мені здається, якщо б ти був кожен день, вони б не так раділи, чим коли ти там 2 рази на Я тиждень. би помер, якщо б я був кожен день тут. Тому що це, Ти коли приходиш, це для них явище таке. Я дуже радий, що почався навчальний рік, тому що вони реально навчаються. Вони ж онлайн, типу? Усі онлайн навчаються, так. Ми зробили Wi-Fi, в них є така можливість. Коли я приходжу, все руйнується. Часто до них приїжджають якісь психологи, їм намагаються допомогти. Я намагаюсь в той самий час не приходити. Ти заважаєш. А Так. психологи, типу, як теж волонтери просто. Так. І є в якісь відгуки, допомагають? Чесно кажучи, Бо по дітям точно, я... хоч точно, не завадить, всі кажуть. Не завадить. Диви, я з ними не спілкуюся про війну. Все, що я можу зробити, це відволікати їх. Я навіть не знаю ще половини історії. Історія Фіми для мене є яскравим прикладом того, наскільки різним може бути шлях свідомого, адекватного українця в цій війні. Можна бути корисним там, де ти є, наприклад, приносити користь тим, що рятуєш дитинство малечі. Колись вперше ми таке зробили ночівлю, їм так сподобалось. Це прикольно. Розумієш, для них це цілодобовий табір. В тебе завжди є десь друг на відстані максимум 1-2 кімнат. Так. А вони прям ночівля, вони прям тут засипають, чи вони по кімнатам йдуть? Засинають. Більшість засинає. Перша ночівля була просто жахлива, для них це був шок. Я б заснув, прокинувся о 3:45, і вони ще дивилися «Короля Льва». А це такий мультфільм, що я теж заліп, не зміг заснути, додивився до кінця. Ми тут розважаємось. У тебе є якийсь строк, до якого ти плануєш бути? Чи поки це потрібно, поки воно тут, ти і будеш приїжджати? Я не знав, що я так надовго. Коли я вперше побачив цей шелтер, я так для себе зрозумів, що в принципі нормальний масштаб, щоб займатися тільки цим шелтером. Мені просто дуже важливо бути корисним в чомусь. І от я думаю, якщо буду займатися таким великим шелтером, норм, навіть якщо тільки їм. На минулій ночівлі я сказав, що я їду на місяць. Я так планував, дійсно, у нас повинні були бути гастролі в Америці. Там я плакав, я першим заплакав. Усі почали плакати, і я такий, та й хер з ним, я залишусь. І я планував повертатися в Київ, тому що там мені потрібна робота, тому що роботи зараз в мене немає, наприклад. Там є якісь там Ліга сміху буде зніматися, але це все одно не про гроші, мені потрібно щось заробляти. А потім я так зрозумів, що якщо я вже взявся, то, мабуть, треба... Відповідальність за тих, кого приручив. Так, якщо хтось дивився точку збору про хлопця, який матюкався і потім сказав, що брехав, це крупна його візьміть. Ага. Ти його розвів, коли він матюкався. Несподівано діти перестали задавати Фімі 100-500 питань на секунду, і ми змогли ще трохи поговорити про важливе. А що потрібно зараз цьому шелтеру? Дивіться, яка схема? Це колишній інститут геології.
І ця будівля, її власником є інститут, геолого-розвідувальний інститут, який знаходиться в Києві. І вони нам не дають дозвіл для того, щоб це зробити гуртожитку. Щоб перевести його в ранг гуртожитку. Так, в стан гуртожитку. Добре, якщо стан не змінити, хоча б дайте нам його в оренду, щоб просто зиму пережити. Вони не йдуть на контакт, а через це... А чому? Як вони поясняють? Просто не відповідають, що вони якісь аргументи типу. Вони просто не відповідають. Вони просто морозяться. Треба типу достучатися до них. Достучатися, і ніхто не знає, де він знаходиться, цей інститут. І в Києві навіть ніхто? В Києві є телефон, який ніхто не бере, тому ми зараз намагаємося якось це розрулити. А якщо самим почати робити, що буде? Потрібно дуже багато грошей. І ми не можемо їх залучити через те, що фонди не можуть... Не неофіційно. Ми не можемо їм Куди? Куди? Ми не можемо їм гарантувати, що ось в нас не заберуть потім хтось. Тобто вони вкладуть, а це буде на балансі геологічного цього. Давайте так, проблем було багато. Були люди, які казали нещодавно, що насправді ми хотіли вас виселити ще 3 місяці тому. Коли вони одразу тут з'явилися, були бандити, були депутати. Я не буду казати імена, просто були люди, які були проти цього. Хоча 10 років нікому нахер не впала ця будівля, і як тільки тут з'явилися люди, і почалося якесь життя. Бабки. О, нормально, Ресурс. От. Але я відповідаю, що якщо вони приїдуть і будуть намагатися виселити їх, або будуть вставляти палки в колеса, я знищу всіх. Я тут буду стояти, тому що це моя війна. В нас є люди, які... Так можна заліпнути на них. Одна з найважливіших перемог, особисто для мене, це те, що ми зробили дитячий майданчик на вулиці. Причому ми зробили як? В Інстаграмі я виклав пост, сфотографував, як зараз є, там, де тільки пісочниця, немає жодних гойдалок, нічого не було. А потім просто в фотошопі показав, як може бути. Ми це порахували у компанії, і це коштувало щось в районі 120 тисяч гривень. І ми знайшли, і я не робив збір. Не збирав. Тому що, чесно кажучи, мені достатньо важко робити збір на саме переселенців, навіть на дітей, тому що є важливіші проблеми. І гроші кінчаються у людей. Я розумію, що хай краще на армію щось кинуть, ніж на дітей. Тому що кому це буде потрібно, якщо ми програємо, не дай Боже, але ми все. І так ми знайшлася дівчина з Австрії, яка сама з Дніпра. Вона оплатила, і знаєте, в чому прикол? Що картинка з Інстаграму, вона ожила. Я бачу, ти майже те ж саме, що в фотошопі. Майже там щось не помістилось, але в цілому ти просто дивишся, такий, вдалося. Як вам такі історії? Так, бандити, якщо ви зараз це дивитесь, оближте цей шелтер. А ще краще, допоможіть. А якщо нас дивляться ще й представники Інституту геології, то і ви теж активізуйтеся, надайте відповідні папери. Це важливо. Але повернемося до ФІМ, який виховує дітей за суворими законами. Ви навіть не уявляєте, як приємно дітям казати «ні», це дорого. Кожна дитина на день народження отримує якийсь подарунок. Починали ми з якоїсь фігні такої дрібної, а потім вже колонки, потім дрон. Чувак попросив, йому там 13 років. Піцу зараз приїде. Да, Бодь. Мой брат Виталик заказал у тебя. Ты мне купишь хотя бы? Хочу. Хорошо. Куплю тебе попкорн. А ты каждому будешь? Попкорн? Ти що? Ні. Тогда можно мне... Пожмені, да? Пожмені на Насправді, кожного. я... З ними може були це щирими повністю, Так, ні, це дорого. Кожному? Ні. Я не хочу, щоб вони думали, що все їм дається просто так. І хоча б щось, тому що я не хочу бути людиною, яка каже завжди Просто так. дає, і просто дає. Так. Ми грали в футбол, щоб хтось пішов в АТБ. Переможці ходили в АТБ і могли собі купити щось до 40 гривень. Насправді, щоб зробити свято, не потрібно багато грошей. Чисто інтертеймент цей потрібен. Так, найвеселіше це була приватизація велосипедів. У нас було дуже багато велосипедів, і всі їх знищували, тому що всі каталися на всіх. Щас, секунду. Він сам кайфує. І потім я зробив приватизацію. Я усіх вивів на вулицю, привів усі велосипеди. І у нас була лотерея, абсолютно чесна. Є там 10 дітей, 10 велосипедів. У кожного велосипеда є своя цифра. Хтось каже 3, я кажу 3, ось цей велосипед.
Просто мене дуже смішно приватизація велосипедів дітьми. І воно і зараз як? І зараз, ну, це стало краще. А далі ми всі разом дивилися мультик, і це було так тепло. Я думав про те, що так, війна – це жах і горе. Але я пишаюсь тим, які риси вона відкрила в багатьох з нас. Головне, чому ми навчилися, що треба беззупинно допомагати і робити добро. І тоді це добро буде заряджати і надавати наснаги тим, хто цього потребує. Фіма та його діти гідні окремого епізоду, чи навіть фільму. Я відверто пишаюся його роботою, а ми маємо прекрасний фінал цього насиченого епізоду. Нарешті ми дібралися до фінальної точки. Посередині стоїть наш знайомий Федір. І ось нарешті ми віддаємо, щоб ти зміг її направити далі. Скажи, взагалі, скільки живуть у вас тачки? Буває день, буває місяць. А, то буває. Сподіваємось на місяць хоча б, бажаємо. Слухай, ну ти зараз в гарячу точку їдеш, Так. І як ти думаєш, ми не будемо її називати, скоро там вже буде ми? Надіємося, що так. Велике дякую всім хлопцям, передавай велике вітання і дякую за все, що ви робите. Хай допомагає машина. І тримайтесь сильними, а ми будемо робити все, що далі можемо. Коротше, донатьте на ЗСУ і не забувайте. Не зупиняйтесь, ще багато чого робити. Так, потім ще й відбудовувати. Дякую, ми тебе відпускаємо. Все. Нехай щастить. Гарної дороги. Та тобі дякую велике. Хоч так, якась. Коль, питання. Да. Я ставлю в кінці шоу всім своїм співведучим, які були зі мною протягом дня. Скажи, як ти думаєш, ти зі мною поїздив цілий день, навіщо ми робимо це шоу? Ми робимо шоу, по-перше, щоб мотивувати людей. По-друге, щоб показати внутрішню кухню, бо не всі знають, такі історії сьогодні були, навіть я там закікав прихерів. І пишаюся і нашими волонтерами, яких знаємо з нашого фонду, і Христовим, всім, хто допомагає. Треба показувати людям повний процес, щоб вони розуміли, як це важко на всіх етапах, і, можливо, вони там більше зберуться, і кому ще не вистачає там сил зібратися, і донатити, і допомагати до перемоги. Тим паче новини хороші, будуть погані, до цього також треба бути готовими. Просто треба йти до перемоги і йти далі. Я сподіваюся, що погані новини – це тільки сніг. Ну, все може бути, будемо сподіватися, що тільки гарні будуть. Ну а перед конкурсом традиційно база від героїв випуску. А якщо б у мене була можливість повернутися в 23 люте, я б купив би більше доларів і замовив би на всі кошти харчей з Британії. Сам собі порадив триматися, не панікувати. Я б не поїхав би на захід країни. Я б одразу сюди приїхав. Тому що мені тут комфортно, мені тут зручно допомагати насамперед. Що я зроблю одразу після нашої перемоги? Ну, це очевидно, я нап'юся. Реально нап'юся. Причому так щиро, як ніколи. І я кожного разу, коли приїжджаю до населених пунктів, більше як жарт, але в кожному жарті є своя правда. Я кажу, ми з вами тут накроємо таку поляну, так відзначимо, це буде ух. Одразу після перемоги я почну плакати. Плакати максимально довго. Тому що я, мабуть, буду плакати за увесь той час, який я не плакав і стримував себе. Тому що я намагався триматись, нікому ж не цікаво. Знаєте, всі все розуміють. Ця ситуація, коли всі все розуміють, і дуже важкий час, але ми так, як мені здається, просто всією країною домовились триматись. Після нашої перемоги я хочу поїхати відпочити в Генічеськ дуже сильно, або Бердянськ. Ну, це так, розгон буде. А реально хочу першим чином поїхати в Крим, в Судак, потусуватися. Ну і думаю, звісно, я набухаюся добряче, так нап'юся, що буду радіти, бігати по вулиці і почну займатися спортом. Я живу в місті, яке не так сильно розбомбили в порівнянні з усіма іншими. Тому одразу, як скажуть, можна, поїдемо з усіма туди, де потрібна допомога, хоча б руки просто. Найголовніше відкриття цієї війни для мене те, що русський Що я не боєгуз, по-перше. Що в мене є якісь яйця. І я російськомовний, і зараз, під час війни, я зрозумів, що українська мова, вона неймовірна. Вона має бути, вона солов'їна. Вона не колхозна, як нам постійно втирали, пропаганда. Вона дуже крута.
Ми неодмінно переможемо, тому що ми нормальні, адекватні, класні люди, українці. І тому що у нас є дух, воля до перемоги, і ми воліємо за справедливість. Коротше, ми добро. Ми зараз добро і завжди їм були. І, на жаль, нам довелося це зараз комусь доводити. Але ми не можемо не перемогти. Ми неодмінно переможемо, тому що ми в себе вдома. Це наша земля і крапка. Україна майбутнього – це щось суперсучасне, технічне, ф'южн з класними дорогами, з асфальтами, з великою зарплатньою, з класними дівчатами. Коротше, те саме, що і зараз, але в більш сучасній упаковці. Ось це Україна майбутнього. Наша країна стала вже Європою. Вона вже є частиною Європи. І цей занавіс радянський, він вже практично улітучився, скажімо так. Він вже розбитий. Квітучою стане наша країна, обов'язково. Я хочу бачити Україну майбутнього чесною. Я хочу бачити Україну майбутнього згуртованою, як це було в перший місяць. Я не хочу, щоб люди сварилися через такі дрібниці. Я не хочу, щоб коли привозили людей з коронавірусом, люди намагалися їх в Нових Санжарах там десь побивати. Я хочу, щоб всі трошки розуміли, що ми пережили і цінували. Тому що люди повинні пам'ятати, наскільки було страшно і важко в перший місяць. Сподіваюсь, що не буде жодних суперечок, хто що пережив, а от я таке пережив, а я таке пережив. Так, комусь пощастило, комусь ні. Але я хочу, щоб всі поважали одне одного. І цінували те, що ми перемогли. Круті слова крутих людей, яких я добре знаю, ідеально зафіналили цей епізод. Це був чи не найнасиченіший день нашого проєкту. Та інакше бути не могло, бо Дніпро показав себе круто, як в 14-му, коли все тільки починалося, так і у 22-му, під час повномасштабного вторгнення. Словом, люди тут круті. Тож радий, що показав вам бодай когось з них. Стоп, в нас же ще конкурс. Тепер час для твого розіграшу своєї футболки, який ти вже показував. Вибачте, да, ось. І скажи, що треба людям буде зробити в коментарях? Дивіться, ми скоро повертаємо ось шоу «Підкати» наші. Воно вже повернулося. Коли воно вийде, воно повернулося. Там сіли військові. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях підкат для військової жінки, тому що ми також їх будемо кликати. І за найкращий підкат я оберу, і оця футболочка від нашого фонду LNJ їде до вас. Ось так. Круто, це крута штука. Коль, я тобі дякую, що ти витримав цей день. Хлопцям привіт, всім привіт через. А я пішки пішов за іншою тачкою і в Харків. Я сьогодні їду додому. А я вже вдома. А ти вже вдома? Все, дякую. Гарної дороги. Дякую, що запросив. Всім па-па. Ставте лайки, алло, дурачки. О, до речі, дякую. Там що, підписуйте на канал, лайки, коментарі, колокольчики. Алло. Ку-ку. Ку-ку. Пока.